Олег Сенцов і Олександр Кольченко можуть повернутися додому ще до кінця чемпіонату світу з футболу, що вже завтра стартує в Росії. Так вважає координатор громадської організації «Кримсос» Таміла Ташева. За її словами, ймовірність обміну українських політв'язнів на російських злочинців саме у ці дні є досить високою, бо Росії не грає на руку розголос довкола голодування українського режисера Олега Сенцова. Ще місяць тому він, відмовившись від їжі, заявив, його смерть у російській колонії під час футбольного чемпіонату прискорить звільнення усіх політичних бранців Кремля. Російській Федерації дуже не подобається цей галас, який розпочався напередодні чемпіонату світу з футболу, коли Олег Сенцов почав голодування протесту, щоб визволити всіх політв'язнів українських, коли на J7 прямо перед засіданням сімки, Великої сімки, говорили про справу Олега Сенцова. Тому однозначно це Російській Федерації безпосередньо Путіну не подобається, тому вони можуть спробувати вирішити хоч якимось чином це питання до кінця чемпіонату.